Гріян Кутанда. Дві маски. Наслухавшись про славу садівника, чужинець приїхав до міста. Шукаючи дорогу до саду, він з'ясував, що ставлення сусідів до садівника було різним. Дехто застерігав чужинця, що краще не зустрічатися із ним, що в цього чоловіка дивакуваті й небезпечні ідеї, і що його вплив може завдати шкоди тим, кому бракує духовної сили. Інші казали, що він добросерда особа і святий, мудрий, як прадавній цар, і такий чистий, що зло немислиме для нього. Коли чужинець врешті-решт знайшов садівника, то розповів йому, що про нього говорили в місті. «Хто каже правду?» – закінчив він запитанням. «Ті, хто розповідає, що ти небезпечний і злий, чи ті, що ти живий і святий?» «Ані перші, ані другі», – просто відповів садівник. «Я не святий і не лиходій. Я лише звичайна людина. Але як ти поясниш той факт, що викликаєш такі суперечливі почуття у своїх сусідів?» – спитав чужинець. Садівник втомлено усміхнувся. «Усі дивляться на світ крізь скельце своїх страхів і тривог, надій і сумнівів. Мої слова видаються небезпечними для тих, хто не хоче прокидатися зі своїх снів, для тих, хто боїться прокинутися, усвідомивши, що життя зовсім інакше, ніж вони завжди вважали. Вони знають, що коли з відкритим серцем слухатимуть слова, які виходять з моїх уст, то душа примусить їх змінити напрям свого життя настільки, що вони не готові прийняти. І з тієї причини, аби виправдати свій страх і сліпоту, вони не впускають мене до свого життя звинуваченнями і неприйняттям. Для інших мої слова – це пісня надії в темряві їхнього життя. Але це та пісня, про яку вони глибоко в душі знають, що заспівати її не зможуть. Саме тому вони виправдовують своє безділля, кажучи, що тільки святі спроможні це чинити, а не прості смертні. Також є такі, що бояться самостійного життя. І як люди з потрощеного корабля хапаються за шмат дерева, так вони хапаються за кожного, хто бачить браму світла, з надією, що інші звільнять їх від болю і страждань, не розуміючи, що ніхто не може пройти дорогу замість них, а тільки показати її. З цієї причини дехто бачить у мені небезпеку, інші – святого, а ще інші – власне рятівне коло. І ніхто з них не здатен побачити правди. «А яка ж правда, садівнику?» – запитав чужинець заінтригований. «Правда в тому, що всі люди подібні до танцю світла, яке випромінює запалена грубка в темній кімнаті. Полум'я підносить людину до небес її божественної природи, водночас малюючи розпливчасті тіні на стінах кімнати. Це подвійна природа, до якої всі ми причетні, дві маски, які всі ми носимо в театрі життя».